Займання у багатоповерховому будинку на Армійській. У квартирі на 8-му поверсі спалахнуло домашнє майно в одній з кімнат помешкання. Пожежу ліквідували за 15 хвилин площею 2 квадратних метри. ДСНСники евакуювали 7 людей. Загиблих та постраждалих не виявлено. Причина пожежі наразі встановлюється. 20-річна одеситка продавала амфетамін та канабіс на вулицях міста та в нічних клубах. Зловмисницю затримали правоохоронці разом зі співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю. У цей час дівчина перебувала у Київському районі та отримувала гроші від чергового клієнта. Суд вже обрав підозрювані запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Згідно з чинним законодавством, їй загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Поліцейські затримали зловмисницю в Київському районі міста. Щойно вона отримала гроші за реалізований клієнту товар. В ході обшуку помешкання фігурантки правоохоронці вилучили розфасовані для подальшого збуту наркотики, електронні ваги, пакувальний матеріал та інші речові докази протиправної діяльності громадянки. Дівчина оголошена підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.